Одна склянка води і інша склянка води. Як мені зрозуміти, де освячена, а де звичайна? А ви візьміть склянку води і другу склянку води, піднесіть до бісноватого, поставте перед ним і скажи: випий. Та, що звичайна, він вип'є її зразу, а та й закричить і втече. Ну от кажуть, що освячена вода набуває магічних властивостей. Які це властивості? І чи доречно казати, що вони магічні? Ніколи освячена вода, будемо говорити, не має ніякого чародійства. Дух Святий діє де хоче і як хоче, але Дух Святий діє тільки на добро, на благо. А магія на що діє? На протилежне. Так що на що мені магічні якісь властивості, якщо я живу з Христом –